Проєкт кіберполіції «Брама» направлений на протидію дезінформації в українському інформаційному просторі. Долучитися до інформаційної боротьби можуть усі охочі. Як це зробити та загалом більше про проєкт розпитаємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гість нашої студії – старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Руслан Данилюк. Пане Руслане, вітаю! Доброго дня! Так. Тож, проєкт «Брама» презентували в Україні у лютому цього року. До цього такою роботою інформаційної безпеки займався проєкт «Мрія». Чому постало питання його ребрендингу і от чим в основному відрізняється «Брама» від «Мрії»? Якщо взяти за історію саме цей проєкт, створення проєкту, так, то взагалі він взявся за основу з 2018 року. Він був створений курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ по напрямку кібербезпеки за ініціативою Департаменту кіберполіції безпосередньо. Ціль даного проєкту станом на 2018 рік була блокування наркомагазинів. Тобто, якщо ми можемо зараз прослідкувати посилання на проєкт, то він є Stop Drugs Bot, тобто зупинимо наркотики бот, так. Суть даного проєкту – на блокування саме наркомагазинів, бо станом на 2018-2019 рік дуже було актуальне питання посилань на магазини, тобто на всіх будівлях, на фасадах будівель було таке проблемне питання, малювали посилання, за якими люди обізнані в цьому напрямку могли перейти і знайти наркомагазин. І постало питання у блокуванні, тому і було створено відповідно даний проєкт. В подальшому, спочатку повномасштабного вторгнення в Україну, агресором було прийнято рішення керівництвом департаменту змінити напрям, основний напрям діяльності даного проєкту на протидію пропаганді, фейкам і дезінформації окупанта фактично. З початку повномасштабного вторгнення ось змінили проєкт на назву «Мрія». Фактично, ми займалися блокуванням ворожих ресурсів, каналів зв'язку окупанта в мережі інтернету, і щоб менше було пропаганди, впливали на це. Чому взагалі відбувся ребрендинг нашого проєкту на «Брама»? Бо ми так затягнули цю історію. Тому що в вересні 2023 року президентом України було представлено проєкт «Мрія», освітній проєкт для учнів, для викладачів, для батьків. Тому постало питання саме зміни назви нашого проєкту і було прийнято рішення назвати його «Брама». Чому «Брама»? Історично взагалі склалося, що «Брама» – це є ворота, які захищають мирне населення від ворога. Так? Тому ми взяли за основу дану концепцію, бо ми захищаємо українське населення у медіапросторі, так, стараємося викорінити російський сегмент з інформаційного простору України. Ну, власне, знаю, що «Брама» має кілька напрямків роботи, і от один з них, той, що ви щойно озвучили, це викорінення з цього російського сегменту. Яким чином це досягається? Знаю, що в «Мрії» були і чат-боти, і навіть гра якась спеціальна. От що збереглося в «Брамі», що, можливо, розширилось, додалось? Взагалі, це є «Брама», як і «Мрія», бо це є фактично один проєкт, так, тільки «Брама» – це є удосконалений проєкт «Мрії». Є синергія таких підпроєктів, яка включає канал, який публікує інформацію стосовно новин з світу, роз'яснення якихось надзвичайних ситуацій, які відбулися в інформаційному просторі. До прикладу, остання була з мобільним оператором, тоді ми почали роз'яснювати, що дуже багато шахраїв фішингові посилання почали надсилати людям з метою там перерахунку, нібито вони мобільний оператор, шахрай, і вони перерахують грошові кошти за те, що ось відбувся такий технічний збій в роботі. Це було роз'яснено, тобто фактично пояснено, що потрібно робити, що не потрібно в даних ситуаціях робити. Якщо є якесь нагальне питання в інформаційному просторі, ми пояснюємо це. Також ми публікуємо інформацію стосовно інтернет-магазинів шахрайських, тобто де не потрібно проводити якісь угоди по покупці товару, з метою їх блокування. Також наркомагазини, які необхідно заблокувати в мережі інтернет. Також проводимо навчання стосовно
підвищення рівня такої мінімальної кіберграмотності серед населення, як захистити свій обліковий запас, як правильно укладати угоди по покупці в інтернеті товарів, як розраховуватися за допомогою банківської картки. Тобто є дуже багато і інформаційного такого контенту. Але головним нашим меседжем є блокування ворожих ресурсів, тобто якісь ярі такі пропагандисти, ми їх там публікуємо для того, щоб більше ресурсу, більше зацікавленості від людей було на блокування цього ресурсу. А яка є статистика от з цих вже більш ніж 2 роки повномасштабної війни, скільки вдалося заблокувати таких ресурсів? Спочатку повномасштабного вторгнення небайдужими громадянами було надіслано близько 170 тисяч посилань на пропаганду, дезінформацію, фейки, також канали зв'язку. До речі, думаю, необхідно заакцентувати увагу на каналах зв'язку, що це взагалі таке. Канал зв'язку – це якщо окупант створює якісь, не знаю, на базі месенджеру Telegram або в соціальній мережі чати або боти, де він приймає інформацію від проросійського населення, так, або зацікавлених осіб, в тому числі і на території України, які проживають. Також, де вони проводять спілкування між собою, ми такі канали також виявляємо і також хочемо блокувати. Стосовно конкретно нашого головного проєкту в цій синергії, це є бот, StopDrugsBot, як ми вже дізналися. Суть функціоналу його як така. Є у нас 2 розділи, тобто фактично людина може надіслати, якщо вона десь при серфінгу в мережі інтернет знайшла шкідливий контент, пропагандистський або фейковий, вона може скопіювати посилання, надіслати його в даний бот. В подальшому воно буде перевірено відповідно технічними спеціалістами департаменту кіберполіції. Якщо дійсно цей матеріал містить інформацію фейкового характеру або пропагандистського, вона буде надана іншим користувачам на блокування. Тобто, і тут в нас є 2-й розділ даного боту. Фактично ми можемо отримати посилання на блокування, такі, які люди раніше надіслали, і долучитися до блокування шляхом надсилання скарг. Тобто алгоритм дуже простий, ми можемо отримати посилання на блокування, в подальшому просто 10-15 хвилин свого вільного часу приділити на те, щоб надіслати скаргу на це джерело і допомогти його в подальшому заблокувати, або взагалі від, в залежності від платформи, на якій воно знаходиться, може бути прийнято рішення про її видалення цього контенту. Є статистика, скільки от вже вдалося заблокувати? Спочатку повномасштабного вторгнення було надіслано 170 тисяч, як я вже говорив, посилань на блокування. Нами було перевірено і надано їх на блокування. 26 тисяч посилань було фактично заблоковано, тобто медіа-джерел і також облікових записів, можливо, різноманітного контенту. Фактично, дана статистика нам вказує на те, що необхідно більше залучати небайдужих громадян для того, щоб більше було ресурсу на те, щоб блокувати ворожі медіа саме ресурси. Чому так? Алгоритми соціальної мережі дуже індивідуальні, або соціальної мережі, або месенджеру, до прикладу. І коли використовують програмні або технічні засоби по блокуванню, до прикладу, ботоферми, як ми знаємо, таке слово досить популярне. Якщо використовувати такі методи, то алгоритм соціальної мережі розпізнає його. Тобто бачить підозрілу активність і просто не враховує дані скарги. Тому необхідно більше людського ресурсу, щоб був акаунт живий, щоб соціальна мережа розпізнавала його як не новостворений, як не фейковий, і приймала від нього відповідно скарги до уваги. А яким чином дійсно долучитись? Тому що зараз кожен з нас дуже багато часу проводить в гаджетах, в соцмережах, і, в принципі, може зробити там та півгодинки часу в день приділити і таку добру справу зробити. От як правильно долучитися? Можна долучитися за допомогою QR-коду. Я думаю, що в подальшому його буде висвітлено в ефірі. Головне, можна просто в Гуглі написати проект «Брама кіберполіція», і перші посилання будуть саме наші. Переходимо, дивимося інструкції, яким чином перейти до каналу.
з каналу вже будуть інструкції, яким чином потрапити в бот, а в боті вже будуть відповідні інструкції, яким чином надіслати скаргу, який текст скарги потрібно буде зазначити, і що покроково необхідно робити для того, щоб долучитися до блокування ресурсу. Чому українцям варто бути активними от в цій інформаційній боротьбі? Якщо брати за увагу те, що з початку повномасштабного вторгнення українське суспільство дуже показало таку об'єднаність, так, кожен був на своєму місці, тобто хтось в інформаційному тилі, хтось відповідно взяв зброю до рук, хтось, не знаю, матеріально забезпечував армію, тобто фактично кожен був на своєму місці і допомагав спільній перемозі. Так, ми бачимо за 2 роки повномасштабного вторгнення, що ця, якби не звучало це прикро, але пил цей згасає, і фактично люди забувають, що в нас є бойові дії, що в нас повномасштабне вторгнення і війна в країні. Тому необхідно долучатися для того, щоб хоча б якимось чином забезпечити такий інформаційний тил нашим захисникам і також нашим особам, які перебувають фактично на тимчасово окупованих територіях, бо якщо брати по прикладах, з початку повномасштабного вторгнення було захоплено певні населені пункти рашистами. І в подальшому, перш за все, відбувалися якісь фільтраційні заходи відповідними спецслужбами і військовими формуваннями ворога. На базі месенджеру Telegram вони створювали відповідні канали зв'язку, як я вже говорив, чати або боти, де вони отримували інформацію про проукраїнське налаштоване населення, яке проживає на тій чи іншій території, також про пересування наших військових на безпосередній лінії зіткнення. Думаю, акцентувати увагу, що в подальшому з цією інформацією відбувалося, не потрібно. Наших людей, які фактично виявилися заручниками цієї ситуації, так, відловлювали, ліквідовували. Подальшому наносились якісь ракетні або працювали диверсійно-розвідувальні групи по наших позиціях військових. Тобто є необхідність блокування таких медіаресурсів і не потрібно забувати, що в нас зараз триває війна. У нас є один фронт, він реальний, але кожен може долучитися до нього своїм шляхом. Тобто хтось може донатити, хтось може в інформаційному просторі блокувати. Ну, дійсно, і ворог наш, він насправді в інформаційному просторі дуже хитрий і підступний, постійно вигадує якісь нові вкиди, нові фейки. Знаю, що один з напрямів, ви вже озвучили, Брама, це саме просвітницька робота, навчання. От як це відбувається, на які категорії населення він спрямований, про що розповідаєте українцям? Він просвітницька взагалі робота кіберполіції і нашого проєкту «Брама» не має прив'язки до вікової категорії, так, або верств населення. Тобто фактично кожна людина може навчатися, як і від маленького до старшого, хто не розуміє деталей, до прикладу, кібергігієни або яким чином фільтрувати інформацію, ми, в принципі, доносимо ці відомості до людей. Чому необхідно це робити? Знову ж таки, пройдемось по прикладах. У нас в травні 23-го року було нанесено ракетний удар по території Хмельницької області. Я думаю, що хмельничани пам'ятають це. В подальшому спецслужби, відповідно, почали проводити якісь інформаційно-психологічні операції. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, було в коментарях писали і фейкові ручні рашистські ЗМІ, що зберігалися на складах хімічні боєприпаси або там радіаційні, необхідно евакуйовуватись, закривати вікна, тобто, необхідно розуміти, що сьогодні не 86-й рік, тобто ми можемо проаналізувати інформацію не ту, що нам дає влада, так, а інформацію з різних джерел. Таким чином прийти до якогось висновку. Це є приклад таких яскравих на території Хмельницької області, які відбувалися інформаційно-психологічні операції. Для чого? Для того, щоб навіяти паніку, недовіру до влади і до правоохоронних органів. Але звертаю увагу глядачів, що правоохоронні органи і також влада, вони зацікавлені донести інформацію про надзвичайні події до громадян для того, щоб оперативно реагувати на неї. Власне, як відбуваються ці навчання? Це офлайн-зустрічі чи, можливо, є щось і онлайн, що можна передивитися, коли є вільний час?
Наразі це є онлайн, до прикладу, якісь уроки, або текстові уроки, або відеоуроки, які публікуються саме на каналі Брама. В подальшому планується розробити відповідні веб-платформи, на яких можна буде проходити навчання, ознайомлюватися з якимось лекційним матеріалом стосовно кібербезпеки, також стосовно розпізнання по напрямку, розпізнання фейків, пропаганди, яким чином розуміти достовірну інформацію, тобто як вмикати холодний розум, також не менш важливо в умовах війни. І в подальшому, відповідно, на цих ресурсах будуть тестові завдання, де можна буде їх пройти. І в подальшому плануємо видавати сертифікати навіть, якщо людина ось пройшла певне навчання, показала високий рівень кіберграмотності, плануємо видавати сертифікати. Тобто сам вивчив, перевірив себе і, власне, вже можна буде отримати фактично сертифікат. Так. Давайте ще зупинимося кілька хвилин на таких напрямках Брами, як протидія кібербулінгу, тому що цим також займаєтесь. Ну, власне, ви вже згадали про блокування магазинів наркоторгівлі і взагалі таких шахрайських магазинів. Стосовно блокування осередків протиправного контенту по булінгу, стосується, більш за все, гостре питання стоїть по неповнолітнім. Тобто це вразлива верства населення, і нам потрібно якимось чином також забезпечувати їхнє психічне здоров'я в інтернеті. Бо, як ми знаємо, що зараз маличку дитина перебуває з якимось гаджетом, або з комп'ютером, або з телефоном. І в подальшому, так чи інше, при перевірці інформації якоїсь, до прикладу, або навіть при тому, як дитина грає ігри якісь, вона може наткнутися на протиправний контент. Тому батьки і діти також можуть долучитися до того, щоб надсилати нам такі джерела, для того, щоб ми в подальшому викорінювали їх з українського сегменту, так як соціальні мережі досить, як я вже говорив, специфічно відносяться до блокування певного контенту. І ми самостійно тільки можемо, до прикладу, ініціювати їх блокування. Так? А щодо шахрайських магазинів, от на що потрібно звертати людям увагу, аби не потрапити на їх гачок? Стосовно шахрайських магазинів, то перш за все не надсилати предоплату. Рекомендую використовувати функцію накладеного платежу на поштовому відділенні, це при покупці. Не переходити за сторонніми посиланнями, якщо вам надсилають. І також, якщо навіть ваші рідні можуть або знайомі надіслати вам посилання про «проголосуй за щось», так, або ну, досить часті такі моменти є. І також в Телеграмі зараз досить розповсюджена така схема шахрайства. Перевірте, запитайтеся, можливо, через інше джерело, через яке ви можете спілкуватися з цією людиною, чи дійсно необхідно за тебе проголосувати, бо це може бути фішинговий, тобто фіктивний веб-ресурс при вводі туди якісь даних, до прикладу, авторизаційних логіну і паролю до соціальної мережі або реквізитів банківської картки, в подальшому просто ви втратите доступ або до відповідної соціальної мережі, або у вас будуть викрадені грошові кошти з вашої банківської картки. Також аналізувати інформацію, тобто якщо вам телефонують, не передавати ніяких кодів, як постійно і правоохоронні органи, і банківські установи, і громадські організації активно пропагують це, не передавати коди нікому, не диктувати. Ніхто ніколи не просить, ні представники банку, ні правоохоронні органи, ніякі коди, які приходять вам в повідомлення або в додатки, це категорично робити не потрібно. Якщо в загальному, то такі методи використовувати, але в принципі, якщо говорити глибше про цю ситуацію, то можна тут годину і дві спілкуватися з вами. Це такі загальні моменти. Що, до речі, мені здається, дуже поширене ось це, коли шахраї використовують емоції людей і дуже часто повідомляють про те, що сталося щось з вашим там рідним, так, скиньте на картку гроші, допоможіть. От. Або розсилають там від імені людини, там взламують, я так розумію, месенджері, от розсилають таку розсилку. Тут, мабуть, найголовніше на емоції ось ці не повестися. Так, є таке поняття, як соціальна інженерія, тобто в нас шахраї є досить гарними психологами, і вони вас будуть тримати на гачку, допоки ви не зробите певну дію.
Тому я й говорю, аналізувати інформацію, яка вам подається, не вірити спершу ті інформації, яку ви спочатку отримали, що стосується і пропаганди, і також, що стосується шахраїв, необхідно дати якусь витримку і проаналізувати дану інформацію, подивитися в певних, в деяких джерелах. Так? Шахраї, до прикладу, якщо телефонують методом вішингу, є такі телефонні дзвінки, шахрайство з допомогою телефонних дзвінків, то вони будуть вас тримати на телефоні, допоки ви не зробите те, що вони просять. Тобто будь-якими методами будуть фактично на вас тиснути або жалісну якусь ситуацію видавати. Тобто, де в нас є жалісна ситуація якась, то там є шахраї. Чим більше таких є моментів, до прикладу, збір на лікування військовим, збір на амуніцію військовим, лікування дітей, також якісь надзвичайні ситуації, там є багато шахраїв і люди, бажаючи допомогти іншим, потрапляють зачасту на до рук шахрая. Руслане, наш ефірний час добігає кінця. Можливо, є у вас якісь ще анонси від проекту «Брама», можливо, щось варто ще сказати глядачам, ну і, можливо, маєте бажання, можете звернутися до тих, хто нас дивився. Так, це буде звичайним сюрпризом, але плануємо розробку ряду і один мобільний додаток, і також веб-ресурсів ряд стосовно ось просвітницьких ресурсів, як ми вже говорили про саме фактично навчання, як розпізнати пропаганду, як правильно підібрати пароль, і потім проходимо тестові завдання, отримуємо відповідно сертифікат. Також буде створено відповідний мобільний додаток «Брама» для того, щоб перенести цю діяльність з месенджеру Telegram фактично в мобільний додаток незалежний. Тобто, може, хтось не бажає користуватися месенджером або владою України буде прийнято рішення про блокування цього месенджеру на території України. Нам потрібно не загубити наших підписників і в подальшому, щоб вони залишилися на такій незалежній платформі, як мобільний додаток. І, як я вже говорив, стосовно звернення до громадян, так, небайдужих, необхідно розуміти, що з кожним днем ворог все більше діє і в інформаційному просторі, і, відповідно, у реальному житті. І нам необхідно якимось чином долучатися хоча б по якомусь напрямку для того, щоб допомогти і прийти спільно до нашої перемоги. Тому, що стосується громадян, які не можуть, там, до прикладу, долучитися до захисту нашої держави, в ряду там збройних формувань або, до прикладу, не можуть донатити, ви можете долучитися в будь-який момент до нашої інформаційної армії і допомогти нашим захисникам таким чином мінімальний інформаційний тил забезпечити і нашим громадянам. Тому закликаю підписуватись, це є дуже актуальна тема в умовах сьогодення, бо паралельно із реальною війною у нас йде і кібервійна, якби прикро це не звучало, тому необхідно реагувати і на неї. Руслане, я вам дякую. Дякую за ту важливу роботу, яку робите, і за те, що роз'яснили багато корисної інформації нашим глядачам. Дуже дякую. Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.